проводимо по листі, громадська організація «Вибір Буковини», ініціатива, скажімо, більше моя, враховуючи той досвід, який є, і ті проблеми, які, в принципі, сьогодні є на ринках України, в тому числі і міста Чернівці. Питання в чому? Абсолютно ніякої політики, ніяких вияснень відношення, а чисто законодавча база, яка на сьогодні є наявна, частково, не вся, вона буде доведена, десь хтось мені щось підскаже, а в подальшому елементарний трошечки аналіз того, як воно у нас відбувається і чому воно не так. Я знаю, що декого спробувала назва, хто розходив на ринку міста Чернівці. Були такі люди в будинку з левами, чомусь їм це не сподобалося. Зрозуміло, що визначити, хто господар міста Чернівці, важко, і тим більше законодавчо нам не встановлено, яким чином не мало би бути. По ідеї, єдино створюють орган виконавчий комітет оборони місцевого самоврядування. Це суб'єкти господарювання. Ринок – суб'єкт господарювання. Там написано один раз, і буде це постійно написано. Тому виникає зразу питання, чи може ринком бути фірма, наприклад, формально. Вона повинна бути, судячи з цього, вона повинна бути суб'єктом господарювання. Значить, завтра має бути, по ідеї, написано ринок, верхній, мати печатку, штамп і всі ці речі, які сьогодні повинні бути в юридичній особі, чи підприємця, той, хто заснував цей ринок. Питання це складне. На круглий стіл я запрошую органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, органи, які контролюють на ринках роботу. Але я так зрозумів, що у них не дуже вийшло вийти, мабуть, швидше всього, що не потрібно їм цього, тому що деякі питання будуть висвітлені, які не всіма в повній мірі виконуються, навіть тим законодавством, яким є. Саме велика проблема сьогодні на ринках України, в тому числі і міста Чернівці, це те, що немає уніфікованого документу, що таке ринок. Його немає. Є дуже багато нормативних актів. Пам'ятаєте, колись був указ президента 99-го року про спрощену систему рахування. І на зміну йому закон прийшов, аж тоді, коли був затверджений податковий кодекс. І така сама ситуація у нас з ринками. Всі обіцяють зробити закон, чого вимагає Конституція. А реально закону на сьогоднішній день ще немає. Є ряд нормативних актів, які змінюються, доповнюються, суперечать, доповняють один одного, відповняють. А відповісти конкретно, що таке ринок, які ринки, як вони повинні функціонувати, яка відповідальність, хто контролює, хто організовує, це робить ряд документів. Щоб зрозуміти чітко, сьогодні суди наші найбільше до уваги приймають, що правила торгівлі на ринку, які затвердили органи місцевого самоврядування. А ці правила затверджені з чого? Ми далі підемо подивимося з примірного порядку. Тобто вони взяли щось таке, що можна змінити, затвердили і сьогодні цим керуються. Не законом, не іншими нормативними актами, а саме тими правилами, які на ринках міста Чернівці. Звичайно, що нормальні адвокати, підприємці, які попадають в судові ці передряги, всі мають змогу і виграти судові справи, але це вже зразу, розумієте, так як на дорозі. Якщо ти зробив аварію, то ти вже винен, тому що ти її учасник руху. Так і тут. Якщо ти вже на ринку працюєш, то ти вже чомусь винен. Ти вже комусь щось зобов'язаний зробити. А цього абсолютно не мало бути до законодавства. Тому на сьогоднішній день законодавство і такий малесенький відбез, більше явно говорити, хто хоче щось додати, сказати, знову ж таки, втручається і говоримо, але без великих цих напрягаю. Чому? Тому що в подальшому, не дивлячи на що, ми проведемо ще ряд круглих столів, які залучення інших громадських організацій, в тому числі влади і тому подібне. Влада сьогодні чомусь не хоче на це йти, але я думаю, що піде, тому що це робота влади. І треба завжди пам'ятати, що органи, правоохоронні органи завжди пам'ятати, чому той чи інший акт був зроблений так, а не інакше. І за це треба буде в любому випадку відповідати, якщо не сьогодні, то пізніше. То на тих круглих столах ми будемо... Заходьте, будь ласка. Ми будемо більше детальними, і там вже можна більше вести дискусії щодо того чи іншого нормативного акту і виконання його на практиці. Значить, якщо ви так, я думаю, що ми слайди зробили для того, щоб ви могли на них дивитися і чуть-чуть читати, це загальна характеристика, що таке є на ринку, що таке ринки і як вони виглядають. Один із цих пунктів на другому слайді, який пише, що територія ринку повинна мати відокремлену відгороджену відповідної частини житлового і так далі територію. Ото наверху оталіч написано. Тому сьогодні твердження про те, що ринок продовольчий чи не продовольчий повинен мати паркан
сторони плати там, чи посівну частину, це не відповідає дійсності, тому що передбачено, що любий ринок повинен бути огороджений. Яка огорожа? Чи це будуть магазини, чи це будуть бетонні блоки, чи плити, цього не визначено. Це все, мабуть, загородою буде. В тому числі передбачено відповідно заїзди, мінімум два, їхня ширина, довжина. Оце має бути ринок. Всі ринки в Україні, в тому числі в місті Чернівцях, створювалися рішенням виконавчого органу влади. Всі ринки сьогодні, чи вони приватні, чи вони є комунальні, чи з іноземними інвестиціями, ряд фальсифікацій ринку, які є, ці ринки на сьогоднішній день законодавчо створені в місті Чернівці і також вони є. Тепер з загальної картини чуточку по законодавству. Значить, ми маємо Міністерство сільського господарства і продовольства України, колись таке було, спільно з ветеринарною медициною України, зараз це звучить більше вже служб інстанцій, прийняли наказ номер 23. Далі в цьому наказі було ряд змін. І ось ці зміни передбачають ряд суттєвих моментів щодо діяльності ринку. Оці всі нормативні цей документ повинен висіти на ринку, на кожному ринку, на ринковому місці. І ним повинні керуватися в роботі адміністрація ринку, в тому числі контролюючі органи, звичайно, суб'єкти господарювання чи не суб'єкти, тому що на ринку можуть керувати не тільки підприємці, а люба особа фізична, громадянство, без громадянства, вона може здійснювати свою торгову діяльність на ринку. В даному випадку ми говоримо про те, що ті вимоги, які передбачені. І зараз ви аналізуєте, хто є з підприємців, хто є з громадських, хто є з керівництва ринків, як воно виконується на кожному з тих ринків, які ми сьогодні маємо тут. Ну, 20 метрів відстань від харчової продукції. Це зрозуміло. Смітники і так далі. Ближче вони бути не можуть. На якому ринку сьогодні немає цього порушення? Я думаю, що ви зараз бачите і рахуєте. 25 метрів санітарні вузли при наявності водопроводу. Тобто, другими словами, якщо ми хочемо розмістити торгові павільйони, кіоски, столи, всі ці речі для торгівлі, які є, 25 метрів повинна бути відстань від даного випадку санвузла. То ви ближче не може бути. Знову ж таки, прикладаємося і думаємо, а що в нас сьогодні порушено, не порушено на кожному з ринків, і що повинно бути більше того. Якщо немає водопроводу центрального, то що ми отримуємо? Отримуємо 50 метрів. Якісь, якщо є питання по ветеринарії, як вони можуть перевіряти, не перевіряти, то, будь ласка, ви можете вклинитись і сказати, що є так, а що є не так. Якщо зрозуміло це питання, як воно повинно бути, то нічого в цьому складного немає. Наступний документ ми беремо постанову 278. Це сама ємна постанова, яка сьогодні є в діяльності ринку. Чому? Тому що до неї були доповнення, зміни. І мені оця постанова, от самі основні я вибрав, не крути просто, самі зміни, які я тут вибрав, це те, що ця постанова, і плюс постанова 573-868, вони затвердують примірні договори оренди торгівлі, що додається. Ми зараз до нього йдемо. Оцей примірний договір затверджений постановою. Це є документ. Це той документ, який діє на всіх ринках України. Є рекомендації цієї постанови для того, щоб ці договори були укладатися. Більше того, виконавчим органам влади доручено цією постановою укласти, що саме укласти? Сприяти укладенню суб'єктами господарювання, тобто з підприємцями, які працюють на ринку, які здійснюють на ринку свою підприємницьку діяльність, і адміністрація з ними затвердженого примірного договору. Який висновок з цього? Висновок один, що на всіх ринках України, в тому числі міста Чернівці, повинна бути яка угода? Примірна угода, яка затверджена, вона також буде затверджена Кабінетом міністрів до постанови 278 зі змінами. Інших не може бути. Ви знову запитаєте, а що робити, якщо потрібно ще щось укласти, змінити, якісь бувають моменти, там, реконструкції, ремонти і так далі. Це все повинні бути, що додатки до цієї угоди, які знову ж таки укладаються адміністрацією ринку з підприємцями. Надається проєкт, місяць на розгляд, і далі, якщо є згода двох сторін, такі додаткові угоди укладаються. Якщо такої згоди немає, що тоді робити адміністрації ринку? Питання велике, юридично не врегульоване. Звертатися до суду. Пане Нікола, звичайно, будь ласка, ви говорите, що примірний договір має бути взятий як, ну, я не говорю, говорить постанова. Як зрозуміти тоді в постанові слово примірний? Примірний той, що затверджений цією постановою.
Все. Оскільки розуміємо логічно, примірник це той, від якого ми розуміємо логічно, але читаємо конкретно. Сприяти укладені об'єкти господарювання примірно угоди, затвердженою цією постановою. Ви розумієте, чітко написано. Рекомендувати собі. Да, да. Але не іншої угоди, тільки примірну угоду. Інша не передбачена. Це слово примірний говорить, напевно, про те, що, що може відступати від цього. Воно говорить так, але ви, якщо ви читаєте уважно, то тільки цю угоду, примірну. А далі ми будемо мати ще про постанову подальшу, де ви побачите, що до неї можуть бути інші, різні додатки. Але вона не може змінюватися. По моїй логіці, може хтось з юристів має іншу думку, можливо, до суду подаватися по цій плані, але постанова чітко пише цією примірною угодою. І відповідальність лежить не на органах місцевого самоврядування, а саме на органах виконавчого. Тут адміністрація мала вже працювати для того, щоб це було зроблено. Ну так пише закон, ми будемо яка от далеко. Інша постанова 833, що тут вона пише про правила торгівельного обслуговування на ринку споживчих товарів. Це загальна постанова. Це постанова не стосується конкретно роботи ринку. Але все на ринку ж теж споживчі товари, правильно? Тому у цій постанові такий пункт 37, він є інтересний. Ким проводяться перевірки на ринку? На ринках проводяться перевірки особою відповідного органу, пред'явивши службове посвідчення, направлення на перевірку і що там ще? Так, ви почитали, бачите? Що ми маємо на увазі? Що постанова Кабінету міністрів, чинна постанова 2006 року, передбачає, хто робить перевірки на Калинівському ринку щодо тих, хто здійснює торгівлю з позичними товарами. Іншого не передбачено. Ми зараз підійдемо до правил, до інших там наказів і так далі, де передбачені права адміністрації. Наш утримувач ринку нам відповідає за те, щоб на ринку відбувалися ті дії, які передбачені законодавством. Але в даному випадку цей пункт він є для підприємців більш суттєвим. Люба людина, яка прийшла на перевірку, навіть якщо це представник адміністрації ринку, який має свої повноваження, він повинен показати вам посвідчення, направлення на перевірку. Іншого не дано. Ну, звичайно, зараз ви скажете, хто може прийти без цього? Без цього один орган може до вас тільки прийти, без планової перевірки, поза планом. Інші не можуть, орган той без інших до нього. Є ще така постанова 1662, це, мабуть, одна із старих постанов, це про схвалення концепції. Ну, ви розумієте, що концепція – це не є нормативною законодавчою, але він направляє органи місцевого самоврядування, владу і всіх на що? На те, яким чином повинні наші ринки розвиватися. Що тут є актуально і великого? Останній абзац, якщо ви читаєте, то там написано. Дуже гарно написано. Цьому стосується, по крайній мірі, сьогодні трьох ринків, де ці пункти і саме ця постанова про концепцію, яку рекомендує уряд, яку він затвердив, що проблеми закріплення земельних ділянок. Скажемо, на нашими всіма ринками практично всі земельні ділянки закріплені. Хто у постійному користуванні, хто в оренді, хто має приватні власності. Під час будівництва нових розширення існуючих та прилеглих до ринку території надання земельних ділянок здійснюється відповідно до генеральних планів населених пунктів та до наявності проєкту об'єкта розбудови. Тобто, знову ж таки, ми на що повірилися, на що? Що якщо немає генерального плану міста, то якщо немає проєкту об'єкта розбудови, то відповідно не може нічого будуватися. Ще ряд законодавчих актів, хто може додавати, скільки сьогодні регулюють це питання. Все, що сьогодні робиться на ринку, повинно робитися де? На земельній ділянці, яка виділена в встановленому законом порядку. А зробити якісь зміни, перебудувати інші речі, відповідно повинен бути проєкт. І виконання цього проєкту також є, звичайно, непростим. Ну, постанова 868, хто записує, то деякі питання організації діяльності ринків. У них самим актуальним пунктом є що? Що всі органи місцевого самоврядування, органи виконавчого, повинні вжити заходів до посадових осіб суб'єкту розпоряди, що мають право на користування та розпорядження земельною ділянкою. Організовують забезпечення створення належного. Ви то читаєте і бачите. Визначеними правилами торгівлі. Тут уже звучить ці постанови 868, правила торгівлі. І знову ж таки, наші правила торгівлі, які сьогодні є на ринках, вони є примірними, так само, як той додаток. І додаток постановою затверджений. А угода, а от самі правила надаються для того, щоб їх могли прийняти органи місцевого самоврядування. І відповідно положення щодо цієї постанови
визначають основні вимоги до організації діяльності продовольчих і непродовольчих ринків. І тут малесенькі пункти. Реконструкція. Щоб ми не трактували двічі-тричі, так як це було у нас п'ятим сектором на Калинівському ринку, коли юрист Калинівського ринку трактує, якщо ми читаємо уважну постанову, неправильно. Реконструкція, в тому числі, переобладнання, модернізація та закриття ринку. Тут та закриття ринку, це є, коли ринок повністю закривається. Здійснюється у встановленому порядку за умови забезпечення підприємців іншими торговими місцями. Це априорі повинно бути. Забрати людину з ринку просто так не можна. Чому? Тому що він суб'єкт господарювання, тому що він зареєстрований на цьому ринку. Навіть якщо він торгує більше місяця на тому місці, адміністрація ринку рекомендується укласти з ним угоду. Ніде в законодавстві, ні зараз, ні пізніше ми не побачимо. Можливо, десь воно іще є, тому що все законодавство можна виконувати. Не передбачено того, що якимось чином хтось появляється на ринку. Ну, якимось чином появився. От ми беремо знову ж таки, для прикладу, п'ятий сектор, тому що це болюча тема на сьогоднішній день. Як появились підприємці на тому чи іншому торговому місці? Оренди там немає, земельний директор у постійному користуванні. Є надання послуг адміністрації Калинівського ринку згідно правил торгівлі, згідно їхнього статуту, вони повинні це зробити. Але як там появились підприємці, які здійснюють підприємську діяльність, чи не підприємці, чи фізичні особи просто? Це питання, яке висить повітря. Це могло бути любим шляхом. Але елементарний шлях, який сьогодні бачить законодавство, це якщо людина торгувала, там, працювала більше місяця, то з нею вже зобов'язана адміністрація укласти угоду. Тобто вона вже за нею закріпляє, в принципі, то торгове місце. Інша справа, що цього не зроблено, то тут вже, знову ж таки, треба виясняти, чому адміністрація ринку цього не зробила. Але якщо вже є таким шляхом підприємства оформлення ринку, чи він купив це місце в іншої особи, не у ринку, чи ринок сам продавав якимось чином, так як ми мали місце на інших ринках, в тому числі на Калинівському ринку, були механізми, був аукціон, було право на седмиці районна рада щось продавала, інші речі. І таким чином підприємець появлявся на тому торговому місці. З ним укладалася угода, і він вже юридично був закріплений саме за тією територією, торговим місцем, на якому він здійснює свою підприємницьку діяльність. А звідти вже ряд моментів, яким чином цю людину звідти забрати. Суб'єкт господарювання до початку проведення робіт з реконструкції переобладнання та закриття ринку повідомляється за один рік. Іншого законодавства цієї постанови не передбачено. Але це, знову ж таки, спочатку, до того, як попередити підприємця, їх з ними треба працювати. Їм треба говорити, з ними треба перемовити. Законодавство визначає, що ж не так просто це зробити. Спочатку повинен бути якийсь нормативний акт про те, що робиться реконструкція, переобладнання, капітальний ремонт, закриття ринку. Це повинно бути що? Це рішення органу виконавчої влади. І воно, до речі, обов'язкове для всіх ринків. Чи він є приватний, чи він є комунальний, чи він є іншої форми власності, змішаний і так далі. Обов'язково повинен бути проєкт, який затверджується у встановленому порядку закону. Пізніше про це установлення, як воно встановлюється. Значить, однозначно, за один рік після прийняття органу виконавчої влади підприємець повинен бути попереджений про те, що через рік буде виконуватися якісь роботи. Якщо ринок це терміново вирішив зробити і цього не було, що може бути в даному випадку? В даному випадку може бути, що згода підприємців, своя письмова згода на те, що ми погоджуємося на реконструкцію, не виконали за рік, але нам це актуально, нам це потрібно, потрібно адміністрації, потрібно підприємцям, потрібно споживачам. Підприємці підписалися, відповідно, додатку до угоди, примірно, яка є, їм роздали цей додаток і визначили, що на протязі 3 місяців підприємці погоджуються на реконструкцію. Чи три, любі механізми можуть, чи заява своя. Прошу врахувати, що я погоджуюсь на реконструкцію, чи не планувати. Мабуть, десь такий механізм. Якось виникають інші думки, будь ласка, ви їх кажіть і говоріть, як ви їх бачите. А тепер ось типовий договір, який ми маємо. Мінітиповий. Я просто вибрав деякі тут речі, які регулюють відносини орендодавця. Можливо, десь ми і не маємо орендодавця, але реально це утримувачі ринку беремо. Та підприємця чи орендаря, який здійснює підприємницьку діяльність. Що може орендодавець? Ви бачите, він може проводити перевірку використання орендних об'єктів відповідно до договору. А типовий договір передбачає, що він може в даному випадку робити. Вимагати орендаря своєчасно на такому морозі сплачувати орендну плату. В нашому випадку, на інших, на багатьох ринках є що? Платні послуги. Нема орендної плати, є платні послуги, тому що нема суб'єкту оренди. Була би Наташа, вона би про це багато говорила. Сплачувати цю орендну плату. Ініціювати внесення змін до договору
або його розірвання в разі погіршення стану об'єкта оренди. Знову ж таки, коли є погіршення стану об'єкта оренди. Як виходити на деяких ринках, де у нас немає оренди, він не орендує підприємець, його власність, його контейнер, є тільки земельна ділянка. Тобто, своїми словами, він не може пошкодити оту власність, яка належить йому, це його проблема. Але знову ж таки, адміністрація ринку вимагає і може вимагати те, щоб виконувалися ті вимоги, які є до того об'єкту, того контейнера, лавки, будки там, і так далі. Він повинен подати санітарні норми і інші норми. Це однозначно. Відповідно, орендодавець зобов'язаний надати тестування, забезпечити охорону, надавати документи, що підтверджують, пропускати транспортний засіб. Що важливо? Орендаря до об'єкта оренди під час і після закінчення торгівлі без додаткової плати на в'їзд на територію ринку. Які адміністрації не виконують, підприємець вправі вимагати, щоб це було раз. Друге, якщо адміністрація не виконує, то звертатися до органів прокуратури на невиконання адміністрації в цьому очередні даного пункту примірної угоди. Вона передбачить. Продовжено, якщо орендар продовжує користуватися об'єктом оренди після закінчення строку дії договору. Підлягає автоматичному продовженню той самий строк і на тих самих умовах договору. За ініціативою однієї сторони договір може бути розірваний за рішенням господарського суду. Існувала угода договору на оренду, на користування торговим місцем, то в односторонньому порядку розірвання цієї угоди може відбутися тільки за рішенням господарського суду. При цьому повинні бути умови чи якісь причини, для чого це сьогодні адміністрація ринку чи власник ринку хоче це зробити. В односторонньому порядку немає. Є в когось думки інші на рахунок цього, як це зробити. Може ще адміністрація ринку. Якщо є, говоріть, будь ласка, може якийсь законодавчий акт, який ще нема тут, він в іншому місці, його можна говорити і передбачити. Яким чином діє адміністрація ринку, якщо вона хоче, ну, по злим умислам, чи дійсно за порушення, які сьогодні підприємець здійснює, це зробити. Однозначно, договором не врегульовано, врегульовується законодавством. Якщо є додатки до угоди, то відповідно сторони будуть відповідальні за себе відносно тих додатків до цієї відповідної угоди, якщо вони є. Але я так знаю, що по місту Чернівці чомусь адміністрація ринку старалася не працювати в правовому полі, не прийнявши примірну угоду, а потім додатки з підприємцями чи з суб'єктами, які дійсно діяться на ньому робити, а тим, що примірну угоду попіхувало все, що їм хочеться. Відповідно, значить, юристи на відповідних ринках абсолютно, мабуть, не так трактували законодавство. Можливо, навіть це, якщо є юристи ринку, чому не так? Так ви возьміть якраз не розказуєте, що там законодавство, вони там не читають. Ви читаєте, що це коли треба підприємця нагнути. Але просто проблематику говорить. Ну що це все хорошо, все сюди собі приходять, щоб підприємці конкретно здоїти. Ну давайте конкретно, а то вони не роблять. Вони ж проєкти нічого не знають у собственника. У них знаєте, як хочуть? Ринок частний. Влади не могли розказувати. Власть, як говорить Русський, ринок частний, ну тоді ні, право мішати. А ви нам показуєте, ні, прямо не написано там, правило, там написано. Все ринки, независимо от формы собственности, подчиняются законам Украины и актам местного самоуправления. А наша власть забывает об этом, понимаете? Ну и мы концентрируем. Для того, что, да, я кажу, это есть администрация ринков, есть влады немає, а? Не з'явилось. Вот. Це питання інше, але ми не говоримо, що влади немає, то сьогодні хто найбільш заінтересований в цьому, крім влади, в функціонуванні свого робочого місця і своєї роботи в кінці кінців і так далі. Підприємець чи той суб'єкт, який там здійснює. І він повинен знати, що йому зробити потрібно, в тому чи іншому випадку. Якщо він цього знати не буде, то відповідно він буде підписувати примірну угоду зі змінами, він буде погоджуватися на інші речі. Якщо йому це вигідно, значить він це повинен зробити. Якщо закон його захищає, значить він повинен циклятися за захист того законодавства. А адміністрація повинна, знову ж таки, в рамках законодавства зробити все те, що вона планує зробити, те, що вона хоче. Але знову ж таки, ми там читали, яким чином можна зробити організацію. За рік попередження і постанови передбачено погодження з галузевою радою. Галузевої ради сьогодні немає. Чомусь постанову 2011 році галузевої ради відбували. Тут ще погоджує, то десь роз'яснення пішло до служби, де пішло підприємство, що це повинна робити координаційна рада при обласній державній адміністрації, яка там є, вона мала би погоджувати той проєкт реконструкції чи іншого. Але знову ж таки, ми ж говорили вже і ще раз повторюємо, що всі проєкти повинні бути затверджені, встановлені законом порядку. А там ціла процедура, яка передбачає любої переобладнання, чого
нас є такий 281-й, повністю цього не будемо протичити, ви уважно читаєте помінно голови таску, які дивитися, яка указова, які зміни. І повинно повинні діяти питати, чому тут є зміна? Чому немає того, що передбачено законом? Методичні рекомендації щодо базових моделей ринку з продажу продовольчих та непродовольчих товарів. Це знову ж таки рекомендації. І ці рекомендації вписують, скільки чого має бути. Тут є один інтересний пункт, 2.1, щодо влаштування. На вказаних площах кіоски проведених торгівлі повинні розміщуватись групами. Кількість кіосків та повинні групи посмугового торгівельного ряду не повинні перевищувати 20 штук. Односмугового 10 штук. Знову ж таки, відповідальність десь за ці рекомендації, це рекомендація комуна. Адміністрація ринку, вони повинні так і розміщати. І однозначно, це ще дублюється у всіх вимогах СЕС, пожежників і так далі, що 4 метри повинно бути в просвіті. Так, звичайно, питання виникає до минулої керівництва Калинівського ринку, до сьогоднішнього так же само, бо нічого не змінилося. Коли ми мали реконструкцію там секторів, які були перші, другі, деякі, не знаю, четверті не було, були реконструкції, яка сьогодні, як ми це читаємо, маємо стати на одному кінці і бачити, що дорожливо повинно бути, якщо одна смуга 10 контейнерів, чи 10 будок, чи 10 павільйонів, чи торгових місць. І має бути просвіт 4 метри при відкритих дверях. На жаль, немає скільки дверей без контейнера? Метр має, так? 20. Ні, двері. Метр 20. Ми виходимо, що ще 2,5 плюс 4, 6,5 метрів мав би бути прохід між смуговими дітами. Якщо цього немає, а там зайти неможливо розминувся, не те, щоб приїхати, воно не класифікує, чи це продовольчі ринки, чи це не продовольчі ринки, чи це зміщення. На всіх ринках повинна бути така ситуація. І тут, звичайно, якщо утримувач ринку цього не забезпечує, це його вина. А якщо цього порушуються підприємці, які замість тих дверей метр, півтора чи метр 20 виїжджають 10-20 метрів, то відповідно повинна адміністрація ринку у угоді вказувати, тут є ваші порушення. Не передбачено якихось додаткових плат за те чи інші речі. Хоча ми знаємо, що десь по місту чи місці це так же було. І знову ж таки, у всіх рекомендаціях є дуже класний пункт, що роботи з реконструкції, розширення, технічного переоснащення діючих ринків повинні передбачити можливість раціонального перепланування існуючих будівель, споруд і так далі. Тобто це ще був 2004 рік, кризою ще не пахло, але в даному випадку Кабінет міністрів, прем'єром тоді був Віктор Федорович Янукович, затвердив постанову і сказав, що потрібно хлопці переобладнувати, не нагинати зразу на нове будівництво, а максимально вивчити можливості для того, щоб менші затрати були суб'єкт господарювання. Інакше цей пункт не розуміло. Які це пункти? Ну, є, там десь написано, один із пунктів. Один, і там третій абзац. Їх і багато. Якщо ви візьмете цю законодавчу базу, все перечитаєте, ви станете дуже розумні, і це буде самоосновляційно. А якщо не навчитесь користуватися, буде дуже добре. Ви знаєте, що багато законодавчих актів виходило у вигляді закону, у вигляді наказу, перепрошую. Немає закону, значить постанови йшли, йшли накази. А ці накази могли робити любе міністерство, наробники, служби, держкомпідприємства, вони ці накази. Один із таких наказів 2009 року про зверхнення порядку розрахунку цін на послуги. Ну, є ще закон про ціноутворювання. На базі того закону, відповідно, держкомпідприємство зробило отакий наказ і написало, повинен перевищувати 20% розміру рентабельність на ринку. Щодо встановлення цін на ринку, орендної плати, платних послуг на ринках міста Чернівці, існує питання. Тому що ці повноваження щодо рентабельності покладені на обласні державні адміністрації. Обласні державні адміністрації, якщо я не помиляюся, може власники ринків скажуть, не бачу я такого реторного останнім часом, який би сказав, який саме відсоток рентабельності не доводять для адміністрації ринку на платні послуги чи на орендну плату. Вона може бути не більше 20. Є право, вона була майже максимальна. Скільки? Не відмінили. Значить, інспекція по цінах, антимонопольний комітет. Є рішення судів різних про те, що це не незаконний акт, ця постанова і ці накази і так далі. Але якщо ми заходимо на сайт Верховної Ради, то дана постанова, яка регулюється 868 і наказ, вони є чинними. Другими словами, тут ще ряд питань. Якщо ви зайдете на сайти регуляторних актів, то ви знайдете, що майже кожна
міська рада приймає регуляторні акти щодо ціноутворення ставки платних послуг на ринку. У нас останнім часом, останні 2-3-4 роки вже, органи місцевого самоврядування як регуляторні акти ставки орендної плати чи платних послуг не приймають. Це вони передали цю функцію відповідно адміністраціям ринку. Кожна адміністрація ринку – ваша МФТ. Ставки… Але ставки ви встановлюєте самостійно, адміністрація. Не більше, ніж 20. Але є методика розрахунку. Це проходить інспекція, вона це все перевіряє, ліво, право, багато критичних питань. Але я про інше, що судячи з законодавством, я не знаю, як то може трактувати, сьогодні любі збільшення, зменшення оплати на ринках, це повинні бути регуляторні акти, які повинні приймати окремі виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Питання не врегульоване, і сьогодні це право мають адміністрації ринку, і участі в цьому суб'єктів господарювання, громадськості, інших органів не має. Це є погано, тому що це тоді тільки один орган, антимонопольний комітет, інспекція по цінах може перевірити, чи ринок не вистачить за 20%. Це теж так не дуже. Є такі суб'єкти господарювання, як торговий центр, на яких хто не свій постановувати, не. А ми ще вони стосуються таке ринку з продажу продовольчих і на продовольчих товарів. Але знову ж таки. Торговий центр теж здають варіант. Що ринки здають в оренду, що єдиним виглядком до ринки договор оплаті орендних плат. У вас на ринку що? Ви здаєте в оренду зміни дняшку чи на ринку? Ну, є ж договор, а доставлення услуг на ринку. Услуг, запам'ятання. Основно це послуги. Основно це послуги. А що? Ні, ну є у нас деякі, можливо, де здають в оренду торгову. Ще є услуги. Та що, то пробує сьогодні здати торгові площі в оренду, чи підприємці самі будували ці об'єкти? Самі будували. Самі будували. Значить, там теж, але то торговий центр, я розумію вас, але... І ми тому, що згідно з законодавством, є законодавчий акт, який передбачає... А торговий центр теж доривав час, і теж там не власники, співвласники. Ну, я думаю, що на ринках міста Чернівці є ринки, які мають свою власність. Скажемо, навіть на Калинівську трьохтонний контейнер, в принципі, власність там є, місцева власність кого? Адміністрація ринку. Він же, по ідеї, мог би здати в оренду цей контейнер, але земельну ділянку він не може здати в оренду. Тому ціни відповідності законодавства. Будуть бути послуги. Ну, буде платити як послуги. Хоча це питання складне і воно не врегульоване. Але адміністрація ринку повинна зконтролювати почати на одне, що вище 20% рентабельність не має бути, тому що передбачені великі санкції відносно антимонопольного комітету чи інспекції по цінам. Є ще такий наказ, дуже він великий і велику назву має, 57 і так далі. Міністерство економіки з питань європейської інтеграції, внутрішніх справ, про затвердження правил торгівлі на ринках. Саме оці правила, які сьогодні у нас є на ринках, були затверджені цим наказом. Вони носять рекомендаційний характер. І ви прекрасно розумієте, що сьогодні все, що прийняла міська рада, ми побачимо останні, коли вони були прийняті, у 2011 році, у червні місяці ці правила, вони були прийняті на базі рекомендаційних, які прийняло то наказом цілих там наших міністерств. І знову ж таки ми читаємо, що ринок – це суб'єкт господарювання. Проблема в чому? Є, наприклад, у нас верхній ринок, ринок зелений, як там верхній чи зелений, верхній здається правильно, зареєстрований в міській раді, там власником не є ринок. Там є раз, власником є інша юридична фірма. Питання, яке знову ж таки, на яких беремо Калинівський ринок чи центральний, це створений ринок, має свою печатку, всі ці речі і функціонує. І от правила, які затверджені були Чернівецькою міською радою, вони були, пройшли дискусію, ну такий період був трошки зміни. І того ряд підприємців, ряд громадських організацій приймали участь, були десь якісь баталії. Частину тих речей, які департамент економіки, як орган, який готується регуляторний акт, було змінено і не було включено. Тому що вони носили дискримінаційний характер по відношенню до підприємців. Але деякі постачання ще залишилось. І знову ж таки, у цих правилах ви читаєте, що виконання будь-яких будівельних робіт, конструкцій, капітального ремонту торговельних місць проводиться з відповідного дозволу і
інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Чернівецькій області, адміністрації ринку, яка несе відповідальність за отримання вимог чинного законодавства. У цих правилах все не врахувала міська рада, але цей пункт вона з рекомендаційним взяла, що всякі реконструкції, рухи і так далі на ринках, де є план забудови, є генеральний план. Ну, якщо будемо Калинівське, немає генерального плану. Тому інспекція, я не знаю, швидше всього вона взагалі розглядати нічого не буде, бо вона наривається на порушення законодавства, немає генерального плану забудови, що вона може давати. Питання, як в цьому випадку існувати ринку, як йому мінятися, як виконувати правила, інше законодавство, коли немає генерального плану забудови і інспекція нічого погодити не може. На сайті міської ради є проєкт генерального плану. Так. Там взагалі реєстрирує про Коломийське. Тоді є повірма на місці Калинівського ринку і якась дитяча школа. Все. В зоні затоплення, чи вже після дамби? Ні, зараз стоїть урочний відкритий інтернет. Ну, відповіді на це питання, звичайно, ніхто не знайде. І я думаю, що ніхто не може сказати. Оті 9 тисяч робочих місць, це сьогодні 9 тисяч робочих місць. Питання Коломийського, ми чули відповідь чинників міської ради, що цього не буде, це просто хтось може. Я навіщо малюю? Це питання, це має бути на озброєння. Інша тема, скажімо. Але на місці залишили ринок, там має бути площа. А Калинівський, де конкретно вже люди мають власність, торгові центри, магазини, чому схоронятися на Калинівській? На Калинівській. Знову ж таки, власність не здана в ситуації. Ви ж кому спитали? Це представництві треба зносити, бо там вже таке розгляд, 300 доларів, туди не можна зайти. Вони, щоб цих бабки, щоб не купити, якусь картоплю дешевше, якусь цибулину, зараз приходиш, всі перекупили ці. Жаль, якби не кладали, я би те, що за ціни. Та 300 доларів оренди, якби не купити. Ну, в мене є споживача, є вибір. Це не цікаво, розумієте, не цікаво. Ми не будемо інтересуватися, цікаво чи не цікаво. Це вибирає споживач, де йому торгувати. Це ж громада, це земля. Немає того, коли громади, тому що окремі хапуги на кишені перегляді. Є в даному випадку проблеми. Забрали це на закритому базарі, де йому здоров'я Федоруку Теорину. Що ви пропонуєте? Так, вони зробили скверну у Донова там, а не тут зробили скверну. Щоб ми ходимо з цими сумками, очі мало б розвивати. А залишно цей красномійський, де ці хапуги сидять з такими мордами, бо вони платять рину. Не можна казати на своїх побратимів підприємців. Не хочеш, не купляєш. Не винні, це такі осуцінні зробили, що закупили цей ринок. Підприємці не винні. Закупили, а ми платимо 300 доларів, бо вам і ціни кладемо відповідні. Не розповідаю звернення до прокуратури. Далі, врахуйте таке питання, що забороняється використання продажу. Це правила, які затверджені в місті Чернівці на ринку. Продажа стоянок, майданчиків, паркування. Знову ж таки, викладаємо до кожного свого ринку, якщо є майданчик, який на схемі вийдуть і стоянки на паркування, відповідно там торгівлі не може бути ніякого. Знаєте, що це торгівля здійснюється з машин чи щось? Це визначене місце торгівлі, де заїхала машина, виїхала. Але ми маємо ці порушення і сьогодні є над чим працювати на ринках міста Чернівців для того, щоб виконати ці правила, не заходячи в великі, як кажуть, капітальні і так далі речі, які сьогодні є. Ой, Микола, долучив хвилиночку. Ви були якраз учасником, коли ці нові правила торгівлі. Ми до вас звернули, щоб ви нам допомогли, щоб цими правилами торгівлі захистили підприємців. Бо там були такі пункти драконці. Ну, забрали. Ви знаєте, кріпосні. Ми нам допомогли. А також ще лишилося відкрите питання, бо кожен раз, коли зміни до правил торгівлі, змінюється договір. Договір тоді не затверджений. І зараз ми маємо тут попередження. Договір не затвердили, тому що нам хтось знову не прочитав і сказав, що договір ми затверджувати не повинні. Він передбачений постановою такий, як є. Все. Його могли просто продублювати, але згідно закону про електронну політику, ми обов'язково дублювати. Треба змінити трошки до підприємства, щоб їх захистити. Ми не могли цього зробити. Вони не могли цього. Вони могли це робити, могли не робити. Є перевірна угода. Все. Іншого не може бути. І знову ж таки, в цих правилах торгівлі передбачено, що біля сміттєзвинників, громадських збиральників і так далі, які норми, які ми там читали, 20, 25, 50 метрів, ніякої торгівлі відбуватися не може. Тому, відповідно, буде порушення, якщо десь на ринку, я не знаю, як це відбувається на ринку центральному, Буковинському, інших ринках, де таке скупчення, як баранню поставити 20 метрів продукту. Значить, там продуктів немає балуарно. Все забороне порушення. Ну, яким чином це повинно, ну, там не написано підвальні, не підвальні, написано 20 метрів. Порушення забрати. Забрати, не нам віддати, то бажаєш, так?
Ще одне велике питання, яке десь мій Ростові скидав, він над ним працював, це питання дозвільних алгоритм отримання дозвільних документів. До чого воно зводиться? Зводиться до того, що ми читали, що любі реконструкції, перебудови, зміни, закриття ринків і так далі, передбачено, що ці всі документи повинні мати відповідну документацію. Вони повинні пройти процес затвердження органами місцевого самоврядування з тих, хто створив даний ринок. Якщо, наприклад, ми маємо Калинівський ринок 5 сектор, то відповідно міська рада, як власник цього ринку, яка створила цей ринок, повинна це було просто процедуру прийти. Якщо ця процедура була зроблена сьогодні, то я думаю, що тих підприємців, які є на 5 секторі, ну не будуть якісь сказати, ми не хочемо, у нас є угода, ми хочемо торгувати далі таких умов, як було. З ними треба було б йти в господарський суд і казати їм, ми виконали все, ми за рік вас попередили, ми за рік до прийняття рішення міської ради того плану реконструкції провели всі процедури, які передбачені законодавством. Є проблема на ринку Нива. Але ту проблему знову виконано спрощено. Тому відповідно, підприємці ринку, громадськість, яка є, ті політичні партії, які хочуть взяти фану і піти на барикаду, хай беруть і йдуть з тих проблем, яка там є. Тому що, знову ж таки, якщо не виконано оцей алгоритм, а це все виборка з законодавчого, нормативного сьогодні, з того, що є сьогодні в Україні. І для того, щоб тільки почати реконструкцію, по крайній мірі, повинно бути, що, от ви уважно там читаєте і так далі, можете читати, я потім дам це все, кому це дуже інтересно, що є етапи розбиті. І перший етап – узгодження і експертиза, затвердження проєктної документації. Перепрошую, підготовка, предпроєктна підготовка цієї документації. Це має бути рішення виконкому на предпроєктну підготовку. Після того ліцензований проєктна організація готовить проєкт. Але перше рішення виконкому місцевої ради, даного Чернівецької ради, повинен дати дозвіл на цю предпроєктну підготовку. Вона передбачає ряд позицій, погодження всіх служб. Якщо ми беремо Калинівський ринок, відповідно ринок добробут, то ми маємо що? Там є річечка, Шубронець. Це річечка, згідно водного кодексу, передбачає що? 25 метрів в одну сторону, 20 в другу, немає бути торгових точок. Якщо цього не виконується в цьому проєкті, то відповідно БУР його не може погодити. Там іде погодження державної інспекції. Якщо нема під'їздів, які передбачені правила на дорожньому руху, то що? Дає також його не погодити. Ви кажете, то порушник? В даному випадку порушник орган місцевого самоврядування. Який? Титур. Ну, він так. Це розробку, так? Але ми беремо і прокуратура, яка в даному випадку не зреагувала. І громадськість, яка помовчала. Ми писали, громадськість писала. І якщо суд у даному випадку не зреагував, значить є питання до суду, тому що тут нема що читати, тут чітко написано. І якщо в даному випадку не виконано ці... Тоді в Україні нема. Нікого не бачиш. У нас Конституція, пане, ну які-то документи вийшли, пане. Ні, можна вибрати документи. От якщо ви зібрали директоров, 15 человек, да? Собрали городского кома писали, Хамейского сюда, да. Старощука сюда, начальник департамента экономики сюда, пригласили, да? И вот это им засчитали. А потом строго спросили с ним, почему вы это не делали? А мы его проконтролировали. Вот так, секундочку, вот тогда был готов. А вы рассказываете, с мая 2006 года я вот это все изучал. Не то, что я там вундеркинд, я все это знаю. Ну, это не выполняет, это никому не нужно, понимаете? Хорошо. Он сводит в Киев. У нас на рынке Нива собственник земли миллиардер украинцев. Что ты знаешь? Кто? Не скажу. Он будет в Киеве, поэтому говорят, делай так, как считаешь нужным. И все. Вы же знаете, что на рынке 20 лет нет туалета, у нас книгу рекордов Гиннесса заносить можно. И ограждение. И ограждение нет, вот то, что нам прочитали. Шел полку, что мы это зачитали. От этого ничего не изменится, понимаете? Когда обращается к местной власти, говорит, рынок частный. А мы вам с вами говорили, что они должны выполнять закон. Где же местная власть? Где депутаты? Сергій Михайлович, от бачите, є ЗМІ, є представники. І вони повинні кричати в першу чергу, і ви повинні кричати, і ми всі громадські повинні кричати. Посмотрите, 20 років добровольної влади, 20 років на ринку. В армії заводу п'єцю, на ринках язву. Що толку кричати? Хорошо, ваші пропозиції, що зробити? Я предлагаю собирати сюди директорів ринку.
зачитувати. Всі директори ринків отримали запрошення. Але не всі директори ринків реагують на те, тому що коли при засобах масової інформації, при прокуратурі, коли нема чогось сказати, треба виконувати. А вони цього не хочуть робити. Ну а що ми наб'ємо зараз обводили посіду? В даному випадку ми тільки доводимо. А далі будемо думати, яким чином піти громадськості до того, щоб виконувалися вимоги законодавства. Понимаєте, вона вже як відмога на зустріч днів, чесне слово. Груди, метал, груди, железо. А далі в собственному трудовому колективу. Давайте поднімемо цей вопрос. 7 лет земля проставить. 7 лет, представьте, дали в аренду фирме Світанок, у которой не было ни счета, точнее, ни денег на счету, ни лицензии на строительство. Дали втихаря фирме Світанок. Сьогодні збачили, вигнали всіх фермерів, які там вирощували урожай свої, вигнали футболістів з цього участка землі, 14 гектарів проставили, превратились в городську свалку. Ринок трудиться для того, щоб бабушки трудиться з утра до вечора, для того, щоб місто Київлян оплачує оренду 14 гектарів землі. Що власть знає об цьому? Власть знає об цьому. А там оренда платиться? Знає. Як тільки узнають фамілію собственника землі, кожен починає дорожити за своє місце чиновник. Чиновники бояться потерять своє місце. А ми зараз про ту фігню друг другу розкажемо. Ну, надо. Цього вполне ніхто не буде до тих пор, поки не буде власті в городі і в країні. Сергій Михайлович, тут є представники політичних партій, є представники... Хорошо. Є представники інших ринків. Я говорю всім представителям політичних партій. В городі нет власті. Все. Що ви пропонуєте? І нету партії нормальної. І нету опозиції. Є опозиції. Є власть, яка була стара власть. І зараз нове обладнання то ж саме. Що робити в даному випадку? Хорошо, ми по вашому ринку, я думаю, що пару чоловік, ми подумаємо, що можна зробити. Тому що це не значить, що той чоловік вже пуп землі. В нього теж проблеми є. Якщо я читав інтернет, ви бачили, в нього є теж розборки із олігархами. Дуже я хочу. Дуже я хочу. Ви думаєте, що твоєго власника. Так легко був бути олігархом? Так. Да. Тіба терпець, коли до вас не вот Оля Чёрная раньше пузи якую заработала. Ренжук заработал. И Федорук. Ну да, тоже чёрный. Шановні друзі, значить, щодо цього акту ми так дійшли, що кожен з нас розумів, як адміністрація ринку, так і підприємці, що любі перебудови на ринку, якщо це в межах пересунути схематично, то адміністрація повинна погодити те, що хоче зробити підприємець. Це записано в правилах. Немає права підприємець на ринку без дозволу адміністрації цього ринку виконувати якісь дії, які суперечать чи генеральному плану забудови ринку, чи хоча б тій схемі, яка сьогодні існує, і там десь вивішена на вході на ринку. Це апріорі, і цього змінити ніхто ніяким чином не може. Зараз є такі нормальні, ну як нормальні, ми маємо кодекс про правопорушення адміністративні. І що інтересно, є стаття 159, якою керуються органи виконавчої влади, хто там ще комісії різні, в тому числі органи правопорядку, порушення права торгівлі на ринку. І от про те, що я говорив, ми тут читаємо в цьому кодексі. Хто може читати, прочитайте. Правопорушення є суспільні відносини у сфері торгівельної діяльності. Правила торгівлі на ринку затверджені наказом ІТ-ДТП визначають вимоги щодо функціонування створення в цьому порядку ринків, форм власності. Це про те, що я говорив, що сьогодні органи судові, прокуратури, інші органи, в тому числі ці всі комісії, які засідають по адміністративних штрафах і так далі, звертають увагу на що, в першу чергу, на правила, які затверджені міською радою. Ті правила на кожному ринку повинні бути вирішені. Це той, мабуть, це не самий головний документ, але ним керуються, ним користуються при цьому. І ще один малесенький пункт, там внизу приписом дописано, що правила порушення правил торгівлі на ринку тягне за собою попередження або накладення штрафу на громадян від 1 до 3 неподатків мінімумів і так далі. Хто має право накладати ці штрафи на підприємця? Відповідно, ті органи, які передбачені законодавством. Це не має приходити там тьотя Феня і штрафувати, чи охоронник ринку, чи хтось інший. Це зовсім інша річ. Це інші алгоритми, які повинні діяти в Україні. І закон України про здійснення державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Оцей закон України, прийнятий у 2012 році, і дуже інтересний підприємцям в чому? В тому, хто сьогодні має.
зараз читають і кажуть, що позапланові передвірки сьогодні може здійснити тільки орган СЕС. Більше ніякий орган позапланову передвірку не може здійснити. Якщо це прийде захисту прав споживачів, то це тільки по скарзі, от я прийду, куплю погані апельсини. Вони роблять позапланову. І знову ж таки, позапланову перевірку не ринку, а то підприємці здійснюють цю діяльність. А ринку прийдуть перевіряти тоді, коли ринок в рамках правил не забезпечив. Там є торгівля зброєю, наркотиками і так далі. Тоді підпадає під перевірку ринку. Тому сьогодні на підприємці в Україні на спрощеній системі оподаткування, там тільки щодо спрощеної системи оподаткування, всіх категорій, там не передбачують, якщо першої категорії, якої там 7 вже мусить, чи 5 точно є, чи 7, вони можуть бути перевірені тільки таким чином. Тому, коли до вас на ринку приходять з інших органів перевірок і кажуть, що це позапланово, а планово позапланово, мабуть, ви вже розумієте, планово за 10 днів попередити, мати направлення, прийти з бейджингом, з усіх. Так як і позапланово, так же саме повинен йти, показати направлення, підписаний керівником, не на коліні, а відповідним чином. Тому сьогодні є затишність дуже велика законодавча, тому що підприємця не нагинали. Єдине, що не врегульовані, це адміністрація ринку і підприємці на ринку, тому що це все не врегульовується і правилами, і іншим законодавчим, та це вже інше питання. Олег Володимирович, знаєте, так. Тут питання таке. Ви говорите, перевірка ринку. Приходять перевіряти ринки, а перевіряють на ринки, перевіряють підприємці. Це дві, два рази суб'єкта. Направлення суб'єкта господарювання. На кожного суб'єкта, якщо приходять перевіряти ринок, то це беруть адміністрацію і вводять по ринку. Але це не значить, що наказати можна підприємця, який торгує на цьому ринку. Він не є суб'єктом перевірки на даний момент. Так, якщо СЕС мене замітить там якісь порушення, то воно прийде другий раз, візьме направлення, не на коліні випуск, візьме прийде за офіс. Цей час підприємець все прибере, замінить, викине. Ну так, так воно діє, так воно є в Україні. Але прийти на ринок і, до речі, тут правила є під пунктів написано, я не знаю, контролюють, що якщо проходять контролюючі органи на ринок, не повинні попередити адміністрацію. Правила це написали, але це ніде не передбачено такого, тому що, наприклад, якщо я у податковій зареєстрований там під кодом є Лепчук, приватний підприємець торгує кіоск, такому то взяли, то СЕС відповідно прийшло, направлення отримало. Чому воно повинно повідомляти адміністрацію ринку, це невідомо. Але я знаю, що адміністрація ринку пробують повідомляти, зразу камери там пішли, сказали, появилися і тому подібне. Тут адміністрація ніби дуже захищає своїх підприємців на ринку, але... Так. Просто, понимаете, вот незнание этого закона у нас в пятом секторе, это просто предмет шантажа. Администрация в случае неподписания договора вас закроют, вас арестуют, санэпидемстанция и прочее, прочее. Почему не написание дирекции? Дирекция должна нам объяснять, и мы должны устранять. Я так это понимаю. А вы не можете устранить, если вам а мы не знаем, поставили в одно место. А мы не знаем. Ну что устранять? Ну конкретно же не было предписания, что... Было, и неоднократно, еще в 2008 году стали рынок, и он, допустим, стали рынок, и он, допустим, 3 месяца торгует дрежда доллара. И надо, не отвлекать, а скидки СЭС, чего он дрейдерит, и конечно, а ты приходишь, ты прожаешь, и все закупали, и написали, что писали заяву. Ну, ты приходишь, чтобы у вас еще приедет. Что стосуется подписания моего, потому что не денег, не денег, не денег, не денег, не надо, щоб підприємці були суб'єкт ініціативи. Звернулися в санепідстанцію, що будуть директора ринку. ВНЧС, а що будуть пожежники директора ринку. Ну так. І ми підняли вплату за послуги ринку і за що підприємці випадали. Штрафи не входять у затрати. Ні, не входять. Не входять. Риночний збор попросту. А підняли риночний збор. То два роки назад. Зразу підняли на цю сумму. Куди це приносить збор ділас? Куди сума? Цю суму перенесли в послуги ринка, і ми брехалися, шуміли і кричали. Вони навіть місяць не дали нам міжнародний збор прощити. Вони його підложили за добром, а на добром. Вони з кишені громади перекладали в кишені власне. Підприємники менше платити не стали. А ми зробили більше, так? У нас менше стало. Тому що ми вирішили оплату. А зараз 160. Рахунковий збір. Не чудно, що його немає. Просто соціальні внески ввели 400 гривень. У нас не особливо. Ні, так у нас єдині податки, єдині платежі. Ну,
Що ви угодно? Ми платимо 500. Ви уважно чули, що угоду сьогодні ініціювати повинні обласні адміністрації, згідно постанови. Вони були укладені у вас підприємців. Нормативні акти передбачають, що адміністрація зобов'язана вкласти угоду. Тому що це юридичні документи, на підставі чого здійснює підприємець свою підприємську діяльність на тому іншому місці. Або кожен день йому приносять чек і він оплачує, якщо це на сторінці далі. Але якщо він платить в касу, то він вже є в базі даних ринку, і це вже він діє на підставі чого. Це однозначно. Іншого не буває. Чи повинні підприємці ходити просити? Ви ходите, просите заяву. Сергій Михайлович, ви писали заяву, щоб вам упала угода. Так? Що вам відповідь є так? Ніякого. Напишіть на міську раду, хай виплатує депутат запис своєї ради. Вже не треба, так, верховного депутата. Федорука, Яценюка, Бурбака, ви виключаєте. У нас Бурбака, у нас Бурбака. Що, ночь? Ви це не поможете, генерал прокуратура пише. Ну, поки не ждемо, понимаете? К нему... Ну, є терміни, є відповіді. Я не відповідаю, в тому справі. Його самого фізичного. Хорошо, ви сьогодні оплачуєте за послуги ринку яким чином? В касу? Чек оплатить. Кожен день чи ні, раз у місяць? Значить, ви у вас вже довго не проводите, ви працюєте. А ні, у вас прокуратура і шахрайство. Довго у вас немає. А існували договори якось? Чи ні разу не було договори? Ні, договор у нас був, він закінчиться 12. Він автоматично пролонгований. На 3 місяці. А що на 3 місяці? На той самий термін згідно постанови. Ну ви опять становитесь на сторону директора. Чому ще пролонговано? А яким чином? Закон постанови так пише. А далі? На скільки? На той самий термін, який був укладений. І так він знову пролонговується на наступний термін. Іншого не буде. А якщо там написано? Так. Якщо він попереджує, він не може бути пролонгований. Життям далі, без проблем. Чекайте, у вас була угода укладена на який термін? До 31 грудня там якогось року, так? Так. Який термін там? Рік? Рік. Якщо з вами нового не уклали, він пролонговується автоматично. В принципі, ваша оплата в касу – це є підтвердження. Признання того, що вони з вами договор не розірвали. Що договор дійсно. Деньги пролонгірують, звичайно, де-факто. А то, що як виходить пролонгація 3 місяці, ви що ви взяли? Там указано договор. Він автоматично пролонгований на 3 місяці. У нас там скаже, що ви приймаєте свій договор. А далі? Там все ще тільки. Зараз у нас… От у нас раз і договорився. Сергій Михайлович, давайте ви отримаєте відповідь від тих людей, до кого ви зверталися, а тоді попробуємо щось зробити. Або фізичний день, понимаєте, що нісколько не додає. Ну, інше ж вас немає. Поки що немає. Власник воно так проєкт. І останній документ, який є, це концепція. Ви розумієте, до чого ми доходимо на цьому всьому, що ми в один час зустрічаємо? Доходимо до того. І висновок один, що якщо сьогодні в Україні немає закону, а Конституцією передбачено, що всі відносини суб'єкту господарювання здійснюються на основі законодавчих актів. Тобто на основі закону. Якщо немає закону про ринки, про тут чи внутрішні торгівлі, які там пишуть різні депутати, різні кужі, десь продані і так далі, отака концепція була розроблена Ніщенко, так, і як його. Прізвище міністерство Коніщук, Міністерство юстиції. На мою думку, він найбільш такий зважований, він відображає те, що сьогодні повинно бути. Емілій Орестович каже, що це найкращий документ, який був прийнятий по ринку, який чітко би визначає, що таке ринок, хто що повинен бути, форма власності, форма управління і таким чином. На жаль, цього сьогодні немає. Сьогодні ви знаєте, що є проєкт про внутрішню торгівлю, який повністю розкритикували громадські організації, які опікуються ринком. Її розкритикували, і вона в першому читанні, здається, вона проходила, чи не проходила, не пам'ятаю. Здається, так, в Верховній Раді. Далі відправили допрацювання, і вона померла. І якщо ми беремо ще зараз, ви знаєте, це ситуація, яка є в місті Києві, місто Чернігів відпочиває, у нас там один такий великий, болючий, Сталінський ринок. Вас там не бачить. Але у Києві таких ринків, біля кожної станції метро і так далі, там творяться речі, які ніхто не може сьогодні уладити. І якщо був би прийнятий закон, який би це чітко регулював, тоді би це просто було робити. Як органа прокуратури, так і громадськість, так і підприємців, так і суда.
Якщо цього немає, то ви прочитали. Я спеціально вибрав, показав статтю адміністративного кодексу. Чітко написали. Керуються в основному чим? Правилами, які прийняті місцевою радою на підставі примірних правил. Розумієте, не законом нічим. І це є страшно, тому що в даному випадку безправність суб'єктів господарювання, тому що всі утримувачі ринку. Місцями є проблема. Сьогодні у нас немає конфліктів влади місцевої з утримувачі ринку. Вона може бути, в інших містах є. Ви пам'ятаєте, що там було? Раз там квартира, чи той інший ринок, як він там називається, на Дубінській ще один рейтинг, так? Рейтинг. Теж проблеми були, конфлікти, звільняли, не увільняли. Але власники ринків зрозуміли, що від місцевої влади незалежність 100%. Своє слово не сказала, на жаль, сьогоднішня виконавча влада. Обласні державні адміністрації наділені правом як контролю, так і дотриманням цього закону, контролю за цим законодавством. На жаль, управління економіки в даному випадку там не є цілий. Фамілія. Ціле управління. Фамілія називаю, прапорів теж не називаю. Бакарюк знає, хто там. Так, він останній з тих, хто там працював. Управління вже нема виконує. Може не питання. Але питання до Макарюка послідного. Тому, шановні друзі, якщо б на тім законодавчому полі, яким є, це виконувалося, то нам було б на ринках міста Чернівці набагато простіше. Як у владі, яка б отримала більше доходів. Тому що ми сьогодні чуємо, що коли міський ринок передав кошти, субвенцію міському бюджету на аеропорт, а при цьому плану генеральної забудови на Київському ринку немає. Повільного захисту немає. От і всіх норм, які тут передпишені, вони не виконані. То стає питання, чому ринок таким чином розвивається? Хто відповідальність за ринку? Той власник ринку. І орган місцевого самоврядування, орган виконавчої влади. Можливо, винні наші всі депутати, які до цього часу не можуть прийняти відповідно законодавчого документу, який би регулював правовідносини на ринку. Цього немає, цього немає. Що робити? Пропозиції лунають різні. Хто повинен це робити? Громадські організації, підприємці чи, в принципі, мала би це держава робити. Вона державу поставила на контроль з виконавцем. Ніхто з цього в повній мірі не робить. Чи можуть це зробити самі підприємці? Можуть тоді, коли конкретно їх це болить. Якщо воно боліти не буде. Партію Ляшка собі взяти вила і прийом на Київ. Можна грати. Діло в тому, що щоб цього не було, повинні громадські організації створені підприємцями, без партійних лозунгів, без прокурів, без ніяких речей, конкретно опікуватися саме підприємцями, які здійснюють діяльність, виконанням законодавства. Мабуть, треба звернути адміністраціям ринку дуже увагу, що на виконання законодавства також тягне відповідальність. І не приймати рішень, які суперечать тому чинному законодавству, яке є. Чи це постанова, чи наказ, чи рекомендації, і так далі. Якщо це буде робитися, то ви будете реагувати прокуратуру. В даному випадку я не знаю, чи по ринку нема прокуратури. Ви звертались? Конечно. Місяць прийшов. Ми обратились в губернатору. Губернатор дав діло наше обращення заместителю судді. Тут прокуратура. Прокуратура все це діло розслідувала, написала нам бумагу, що все нормально, все окей. Щоб по всім вопросам обращатися. Законцовано тут, що? Всі питання ви вирішувати за цей законопроект. Як шоки, як депутатів наших Верховної Ради, щоб вони не приймали цей законопроект. Але по боєвому то все скомкали. І хоча туди засунути, і вони ще хорошо, ми напишемо. Треба ініціювати, щоб конкретно проєкту зробити на резерву. Так як ви ще шоки. Ой, є ще думки, пропозиції. Будь ласка. Шановні друзі, хто хоче голос сказати не тихо? Якісь питання? Що робити в даному випадку, щоб оце законодавство ми мали, ви могли його виконати? Щоб всі громадські організації, які сьогодні існують, по крайній мірі на підставі законодавства, яке є, то не все, що тільки розповідають, їх в місті Чернівці. Не захищали тих, інших, деяких, як, а захищали, згідно закону, саме як адміністрації, так і підприємці. Може, адміністрація захищала, не захищала. Може, адміністрація, якщо сьогодні підприємці порушують ДДСС, воно штрафує. А
значить, ви на підприємця те в даному випадку нагнути на виконання того закону. Тобто, ми справді задумуємося про роботу депутатів. Безпосередньо пану судову працю, що вона розповідає через ці. А за його потенції створювався в своїх керівників, правильно? І організовувався за його потенції. За його потенції пан Ринжук був директором впродовж 15 років цього підприємства, так? Ну, було б, напевно, що правильно і коректно звернутися до народного депутата, що, скажімо, з листом, ініціативи, до якого? До пана Федорука. Федорука? Так, чому саме? Чому саме ринок був створений таким чином? Адже проблеми, що є на сьогодні, це не проблеми сьогодні, це проблеми створення цього ринку. Чому з 2007 року, скажімо, чи на 8, коли всі місця, які там продавалися через опціони, так? Ні, всі. Я скажу. Я вже, так, ну що, я вже розповідаю, так. Ті місця існують, а з тими місцями проблем немає. Тому проблематика Калинівського ринку, що ми зібралися говорити тут про Калинівський ринок, це не є проблематика сьогодні. Це проблематика далеких минулих років. Як створився цей ринок, за чим дозволом, хто цим керував, хто приймав рішення, хто відміняв. Давайте запросимо для цього пана Федорука листом, чи як звернімося. От ви, пане Микола, я знаю, що ви працювали в комісії, котра зверталася неодноразово за тим, що є порушення, чому так продовжується, чому так відбувається. Тобто, ну, возьми не так. Тому пропозиція є такою: звернутися і запросити можливість сюди і запитати, чому саме так зараз є на Калинівському. А для чого? Для того, щоб зрозуміти. А ви знаєте, що відповідає? А він відповідає. Всі питання прокуратури. А я вам скажу, що прокуратура. Я маю вас, ні. Ми не прокуратура, щоб питати його, на що ви так зробили. Ми не притягаємо його. Так. Ми не притягаємо, чому хорошо. Ми маємо Федорука раз. Кого ми ще повинні? Я Федорука особливо. Чому там люди побудували свої магазини, а не мають право власти? Хорошо, кого ще з депутатів? Хто у нас є? Бурбака. Продам треба? Звісно. Всі гроші? Всі гроші. Всі 17 депутатів у нас є від області. Всі є депутати. До речі, якщо вже переходити трошки в грант політики, то опозиційні фракції представлені в Верховній Раді відчинницю велику кількість. Бомба, просто бомба. Бомба, дійсно, так. Чому би не запросити їх, звісно, щоб підняти цю проблематику, чому відбувається так. І чому не відбувається? Хочу. Їхні кроки. Ваша дозволь, я підготовлю листа, погоджусь. Більшість. Зачем оппозиционные депутаты, если в газетах уже пишут, что мы, предприниматели Калиновского рынка, идем на поводу у определенной группы политиков. Уважаемые, нам не нужны депутаты ни оппозиционные, ни провладные, понимаете? В чем вся фишка? Нам нужны депутаты. Мы боремся за экономические требования, как выступил наш глава, Михаил Ильичев, пан Михаил Ильичев. По телевизору после 11 вечера для всех, кому не с кем спать, и сказал, что контейнера должны быть проданы с аукциона. Это решенный вопрос. Как может человек такого уровня, чиновник такого уровня, заявлять это все? Как это можно обещать? Я уже один раз не бил, еще раз покупать через аукцион. Подождите минуту. А теперь у меня ответьте на один вопрос. Да. А как можно было поставить 64 контейнера, продать их по 10 тысяч гривен утром, а вечером уже продать их по 30 тысяч баксов? Это при федеральном тепле, это к вам вопрос. Потому что вы должны... А почему это не делать на конкурсной основе, чтобы прибыль шла в пользу рынка и в конце концов, что вы состояние купить свои рабочие места еще раз, вы понимаете это или нет? Нет, поймите, дело сейчас не в проблеме пятого сектора. Принимать пятого сектора. Я не в состоянии купить свое рабочее место еще раз аукционно. Я не могу конкурировать с теми людьми, которые покупают контейнера для бизнеса, не для торговли. Я считаю, что для вопроса, когда ты обращаешься к Федоруку. Он трижды заключал договор. Давайте еще к Тимошенко обратимся. Так о чем здесь Федорук? Пан Микола, я продолжу вашу дозволу. Тобто ми зібрались тут заради проблематики не п'ятого сектора, я розумію. А скажіть, будь ласка, ви бачите проблему на п'ятому секторі сьогодні? Я і такої проблеми не бачу, колосально. Значить, сьогодні що потрібно з ним робити, з цим п'ятим сектором? Я говорю про домовленість. Я вже був на п'ятому секторі недократно, ми розмовляли із підприємцями. Тобто, якщо більшість людей не хочуть такої реконструкції, значить потрібно домовлятися. Значить, потрібно спілкуватися. Хорошо, домовлятися про що? Домовлятися про певного роду гарантії від адміністрації. А хто сказав, що більшість не хоче?
займаюся щоденно так само перипетією, розумієте, не тільки заради п'ятого секту. А ви хто з таких? Організація «Фортеця», і справді ми сьогодні. Ви взагалі, ну, «Фортеця» це що значить? Це українське громадське об'єднання підприємців. 80 тисяч. Ви захищаєте підприємців і допомагаєте адміністрації надавати підприємців? Слухайте сюди, власне. Ні, про що йде мова зараз конкретно? Мова йде про проблематику ринку, правильно? Не виходиться законодавство і таке. Чому воно не виходиться? Тому що ці всі ринки були створені таким чином, через одне місце, правильно? І тому зараз говорить про те, що щось робити і виконувати якісь певного роду нормативні акти, їхні вимоги, немає апріорно фізичної можливості. От і все. Сергій, скажіть, будь ласка. Що сьогодні є перше, якщо ми Калинінський ринок, у нас там скільки, 2-3-5 хвилин на Калинінський ринок, якщо ми переходимо до Калинінського ринку, бо є там питання, є проблеми. Давай. Скажіть, будь ласка, що перше черговим, на вашу думку, сьогодні є на Калинінському ринку? Перше черговим, що ви маєте? Куди діти кошти, куди направити людей, куди рухатись на Калинінський ринок? Давайте спочатку поговоримо про те, що змінилося від того, як ринок, що показав ринок за останні 2 роки. От я працюю на ринку, ну, в статусі організації, тобто останні там, десь 2 роки, да? Що стало позитивно на ринку? Тому що всі ЗМІ, скажімо, всі інтернет-портали і так далі, тому подібне, всі абсолютно привикли і звикли, що робити? Хай, бувати брудом, сказати слова нагинаєм і так далі, тому подібне. Тобто навіщо це? Ми люди, котрі хочемо жити і щось змінювати в цій державі, але ми спочатку починаємо говорити про те, що всі погані, всі нагинають, нікому спасу нема, а потім ми хочемо щось змінити. Давайте ми спочатку скажемо, що стало кращого, а потім будемо говорити вже про проблеми. Що стало краще? Що зникли хабарі на Калинінському? Зникли хабарі на Калинінському. Безплатний туалет, так. Ви знаєте, скільки раз потрібно піти людині, котра випиває з ними? Скільки раз виходить до туалету? І лічно моє мнение, підійте, що безплатний туалет – чисто піар-акція. В такому місті, як ви бачите, ну, хорошо, Олександр. Що ми можемо говорити? Саша. Хорошо, ні. Сергій, нема питань. Це є плюс. А сьогодні? А як ви підприємець вирішуєте? Чи органи я їм підявляю документи, які я не хотів бідіть. І танці, а ви знаєте, що означає, що нас почали предупредити? Я поставлю під інстанцію, ми платимо 2 рази в неділю. От, зачем ви должны, допустим, з чим боротися? Ми 2 рази в неділю платили по 12 гривен за кожну позицію товару. Так хто вас погинає? В смысле? Хто вас погинає? Сам підняв не нагинає, помогає нагибати. Ми не помогаємо. Хорошо. Скажіть, Саша. Я з вами не вчався. Я навіть не стал членом вашого.
шановні друзі, ця дискусія нормальна, але давайте так, не говоримо одні. Ми говорили, що є позитив за два роки на Калинінське імпорт. Ну, нема нових контейнерів не завозиться, так? Безплатний туалет, плюс. Я думаю, що... Автоматичний шлагбаум поставити, плюс. Скажіть, будь ласка, а в чому виникла зараз проблема, що в порушення законодавства треба зробити реконструкцію? Це питання до адміністрації. Ми не є адміністрація, чомусь... Ні, ну ви громадська організація, ваша думка, ви потужна, ви маєте своїх членів і так далі, ви маєте своє бачення. Яка ваша позиція, що робити в даному випадку? Наша позиція – дискусії і домовленості. Абсолютно моє переконання, абсолютно моя позиція. Чому я почав з того, як був створений уряд? Ні, ми не беремо, було б куча порушень. Я обґрунтую. Тобто, ну, не можна вимагати від дівчини вірності, так, якщо вона не була вірною до весілля. Чи навпаки, скажімо. А що, а може, а може? Ні. Є 150 людей про конструкцію. Скільки підписали ваші заяви? Сергій, 121 людина підписала. Як її вирішити сьогодні? Ні. Наскільки? Ні. Ні, Сергій. Я скажу. Ні. Да. За що боїтеся, скажіть, за що боїтеся? У них, як я розумію, сьогодні ж... Ні. Сергій, наскільки я розумію, я скажу їхніми словами, я їх слухаю багато деколи, сьогодні вже не і на початку не стояло питання саме тільки гарантії, що їх винесуть. Да, було таке побоювання, а сьогодні після того, коли їм сказали, що ви підете на аукціон, вони вже, мабуть, віри не мають. Це раз. Олександр, почекайте. Друге питання. Вони кажуть, що сьогодні, в принципі, по пожежним санітарним нормам у нас стоять ряди, тільки стоять так, а не стоять так. Давайте залишіть наші ряди так, когось заберіть. Заберіть частково, давайте робіть реконструкцію поетапно, але не забирайте наші контейнери. Вони називають чіткі питання, які тут і є, тому що і десь пан Серебінчук правий, коли він про це говорив, що питання в чому? Питання в тому, що контейнера ці вже були беушні, вони дві повинні перенесли. Якщо їх сьогодні піднімуть, перенесуть раз, другий, їм треба великі затрати на те, щоб відновити своє торгове місце вже в тому новому ряді. І просять генерального директора, шановний, передивіться, залишіть нас так, укрупніть так, заберіть біля дороги ті всі, що там є, ви знаєте, що є, прилавки, трьохтонні контейнери, які вам належать, вам легко з ними говорити, з ними підприємцями, ми вас поставимо там і там. Зробіть таким чином. Оце, що сьогодні хочуть підприємці, якщо їх правильно розуміють. Вони готові терпіти, вони готові місяць не працювати. Готові місяць не працювати? Готові. І щоб їх тільки повністю всіх не забирали. Буде там 30%, які треба забрати, тому що не відповідають. Немає питань, не виникне питань. Тому що 30% – це вже буде легше уболтати, ніж 120%, дати їм гарантії і так далі. Але не робити повної реконструкції, яка запланована. І вони наводять для цього контраргументи. Асфальт у нас є? Є. Водовідведення є? Є. Нема вигрібної ями. Хто мішає зробити вигрібну яму? Згідно санітарних норм, це буде 50 метрів звідси. Воно не зв'язано з сектором. Я вже просто говорю по іншій темі. Тому у цьому треба, але бачите, адміністрація, так розумію, у даному випадку не хоче спуститись до домовленості в цьому аспекті.
Але якщо б вона спустилася до цього, то цей конфлікт був би улажений набагато менше, і можна було би закрити очі тим, хто хоче, на ті норми, на ту рік попередження і так далі. Додаткову угоду підприємці підуть. Я думаю, що якщо буде 5 підприємців, які будуть проти, вони самі з ними спрацюють. Вони скинуться їм на те, щоб допоможуть і конфлікт. Ну так, але бачите, ви кажете про домовленості правильно, переговоріть з адміністрацією, якщо ви з нею спілкуєтеся, спустіться на цей рівень інтересів. Питання не віри. Смотрящим будет. А закончилось тем, что оказывается, наши контейнера, не контейнера даже, а торговые места, которые не указаны, сколько торговое место будет иметь. У меня в предыдущем договоре написано, 20-тонный контейнер площадью 19,8 квадратных метров и т.д. и т.п. Теперь же нам предлагают торговое место, которое может быть 2 квадратных метра, может быть там 6 квадратных метров, понимаете? Торговое место нам предлагают. И предлагают нам его купить с аукциона, хотя мы эти контейнера 10 лет назад уже купили. Вопрос такой, куда деньги пошли, это кто занимается прокуратура. Но мы купили эти контейнера. Я заплатил за свой контейнер в эквиваленте 8 тысяч долларов. Мы не купили контейнер, мы купили право укладывать договор. Правильно, правильно. Мы торговали там с машин. Нам сказали, что это уже вчерашний день, будем расширяться, будем улучшаться, будем торговать теперь с контейнеров. А кто говорит? Из-за ваших ковров не выкинули. Мы воевали когда-то с громадской организацией 6-7 год, когда их хотели выкинуть, потому что Ренжук с Федруком придумали бумажку, вот санэпидстанцию, что написали, что так как там должны быть продукты, то ковры там мешают. И мы 3 года еле-еле воевали, покуда мы отстояли, что их там зажали на речи. А потом за 2-3 ночи коррупционно, в данном случае я ничего не имею против вас, Александр, или всех, кто там работает. Но вдруг режим коррупционно поставили там контейнеры ваши с нарушением всех норм. И вот сейчас этот конфликт разросся. Как его сейчас решить? Сейчас это все было. Вы видите, что конфликт не поэтому разросся. Ну, допустим, ну что, есть предписание прокуратуры? Есть, есть, нет, не прокуратуры. Есть предписание, есть суд, все Ренжуком, ну хорошо, слушайте, внимательно. Есть предписание, предписание пожарные, санэпидстанции, все службы, какие есть в Черновцах, там конкретно написали вот такие вот простыни, что все там незаконно. Поэтому вы понимаете, мы на первом этапе, мы тоже как бы, ну как бы прониклись, да, вот нужно, конечно, вот нам там фотографии ужасные показали во время дождя, сняли лужи, там за контейнером куча мусора какая-то там и так далее. Ужасная картина, конечно, ну вообще для наших рынков это нетипично и кошмар. Вот. Но мы где-то так хотели за свои деньги предложить, давайте мы сделаем свои деньги крышу, мы там улучшимся, только нас не трогайте. Но понимаете, вопрос не в том, нас никто не слышит. Все наши предложения, они вот так пролетают. У нас у руководства стоит задача, как бульдозером, просто снести пятый сектор. Мы долго думали, для чего? Последний наш поход под Мискурат, он не закончился. Наверное, чтобы увеличить количество. Потому что вышел директор рынка и сказал, что... Не престижное место, товарищ. И сказал, что оказывается, мы будем покупать все с аукциона. Вот что он все пишет. Он сказал, но это же не какой-то акт. Это никто не принял, никто не проголосовал. Нету правила. Человек, вы платили за это аукцион. Вы свою квартиру еще раз хотите купить? Подождите минуту. Ну, вы же он просто купили, сказал. Да. Он мог пошутить. Потому что Федорук, он преступник, допустим. Михалишин это говорит? Конечно, по телевизору Михалишин это сказал. Что вас по-новому через... Да, да. Да, через аукцион. Если надо такое предложение, а
А ні, конкретно вже прийняти. Скажи, можна розказувати про такі от речі, які ви зробили, перекручуєте всі слова. Ну можна таке предложение вообще вслух произносить, ви розумієте? Предложение можна произносить як угодно. Любое. Любое предложение можна. Любое можна предложение произносить. А если уже ситуация потом это принято или не принято, потом вы сможете говорить, что да, вот принято, вот такие вот нельзя. Что ничего не принято абсолютно. А как можно озвучить, а то, чего не принято? Ну, скажи, а вы озвучиваете свои вопросы, которые вот администрация... Да я не чиновник государственный, я всего лишь маленький криминал. Александр, это просто были слова и намеры. Я не чиновник. Давайте. Вы хотите, чтобы вас услышали? У нас директор рынка, озвучивает вас и слова какие-то... А вы слышите, что фикс, понимаете? Вы даже меня не слышите. Я слушаю. Я пресс-секретарь по Эксплену. Почему вы не говорите? Я пресс-секретарь, а не юрист. Выходишь из того, что... Я пресс-секретарь, а не юрист. Я считаю, что чиновник государственный, там директор рынка, там глава рады там нашей, он должен думать, о чем говорить. Я ще можу себе дозволити там щось там не то ляпнути. У нас залишилося 3 хвилини. Ну чиновник такого уровня должен десь раз подумати, потім свою мисль там озвучити, розумієте? Он же не такой там Вася з вулиці, що прийшов, сказав, не получилось. Ви ображаєте всіх людей, не я Вася. На останній слухайте. Ви ображаєте всіх людей, не я Вася. Хорошо, Сергій. Так візьміть організацію на себе того, щоб владнати це. Не говоріть, будь ласка, домовлення, бо я не бачу там домовлення. Домовленостей немає. Є позиція одна, є позиція друга. Домовленості, коли це сходиться, а воно не сходиться. Ну дивіться, от я можу